Отже, що втратить Україна з відставкою Бориса Джонсона і як політичні зміни у Британії можуть вплинути на наші державні взаємини? Ми зараз говоритимемо з Антоном Кучухідзе, політичним експертом. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, Борис Джонсон іде у відставку, з ним разом кілька міністрів. Британія на сьогодні – це один із головних партнерів України, тому новина про зміну тамтешньої влади викликала чимало занепокоєнь. Володимир Зеленський запевнив, ситуація для України не зміниться. Ну, а як ви вважаєте, чи вплинуть кадрові ротації в Британії на нашу країну і які можливі наслідки цього? Вчора дійсно президент Зеленський зазначив, що підтримка Великобританії буде продовжуватися, і він абсолютно правий, тому що є декілька факторів, які не зміняться. Тобто політика пана Джонсона є стратегічним завданням для політичного істеблішменту Великобританії. І я наведу декілька прикладів, як ця політика формувалась, тому що треба розуміти, що стратегія глобальної Британії, вона формувалася ще до приходу до влади пана Джонсона, а пан Джонсон вже далі реалізовував цю політику. Почнемо, скажімо так, з недавніх подій. 24 лютого заява пана Кіра Стармера, він голова лейбористської партії в парламенті, і він, не дивлячись на те, що це опозиційна партія, він чітко заявив тоді, що Україну треба підтримувати і зброєю, і фінансово, і гуманітарно. І більш того, опозиційна партія тоді фактично підтримала правлячу партію. І пан Стармер заявив 24 лютого в парламенті, що Британія має захищати демократію усіма способами. Це перший аспект, який демонструє якраз таки наявність політичного консенсусу між правлячими елітами всередині Великобританії якраз таки по питанню російського вторгнення в Україну. Тобто опозиційна партія чітко говорила про надання озброєння, а не просто про якусь там політичну підтримку і лише дипломатичні заяви. Це по-перше. По-друге, стратегічний рівень. Тобто стратегія глобальної Британії вперше була закинута в публічну площину в новітній історії, я маю на увазі, в 2016 році. Аналітично вона була дороблена в 2018-му, прийнята на рівні держави в 2021 році. Тобто фактично 5 років ця стратегія, вона вибудовувалась і була якраз таки представлена широкому загалу як державна політика. І тут треба звернути увагу на дуже важливу річ, що якщо НАТО у нас на Мадридському саміті там лише 30 червня визнало Російську Федерацію як головну загрозу, то ось ці стратегії глобальної Британії якраз таки ще з 16-го року Російська Федерація розглядалась як головна загроза безпеці Британії і загроза демократії в Східній Європі. Тому британці, вони планують на багато-багато років вперед і чітко розуміють, куди і як буде рухатись якраз таки геополітична та геоекономічна конструкція. Третій аспект, чому можна бути спокійним, окрім цих там стратегічних речей і політичного консенсусу, вчора Bloomberg опублікував, скажімо так, матеріал, де було багато інсайдів і, наприклад, аналітики Bloomberg розглядали якраз таки 6 кандидатів, які потенційно можуть прийти після пана Джонсона. Я нагадаю, що пан Джонсон складе якраз таки повністю повноваження виконуючого обов'язків якраз в жовтні місяці, коли відбудеться велика конференція консервативної партії, вони оберуть лідера і потім прем'єр-міністра, кандидатуру в прем'єр-міністри. І там були зазначені два прізвища, це Ліз Трас і пан Волес, тобто міністр закордонних справ Великобританії діючий і міністр оборони Великобританії. Тобто на сьогоднішній день, окрім пана Джонсона, ці дві особи теж були ключовими в тому, щоб якраз таки підтримувати Україну, протидіяти Російській Федерації на рівні прискорення санкційного тиску і на рівні прискорення якраз таки програм по військово-технічній допомозі. Тому навіть якщо аналізувати, хто може прийти, то навіть той пул, скажімо, проукраїнський, який був в уряді Джонсона
діючому, він може зберегтись, і тому, як мінімум, з усіх цих трьох фактів, я думаю, що нам не потрібно панікувати. Гра набагато ширша, ніж просто прізвище одного прем'єра. І я думаю, що політичний істеблішмент Великобританії надалі буде захищати ті принципи, які вони просувають по світу, серед яких і демократія, і суверенітет, і незалежність держави. Пане Антоне, так, я погоджуюся з вами. І от наступне питання, це, знаєте, із серії «Совпадіння, я не думаю». А багато розмов точиться навколо ймовірних змін у Сполучених Штатах. Американські ЗМІ, наприклад, неодноразово писали про неоднозначне сприйняття Байдена, про тиск на нього. То чи є вірогідність, що і під ним крісло також може похитнутися? І в такому випадку, що буде з Україною? Я думаю, що все ж таки пан Байден до кінця відпрацює свою каденцію. Ну, треба розуміти специфіку американської політичної культури. В них фактично підготовка до наступних виборів починається на другий день після закінчення виборів попередніх. Тобто, ну, згадайте, як було багато атак на пана Трампа протягом там 4 років президентства, і навіть процедуру імпічмента намагались в парламенті проголосувати. І дуже багато було і компроматів, судових засідань, там роботи проти його помічників під час виборчої кампанії, і так далі, і так далі. Тобто треба розуміти, що це політична культура внутрішньої боротьби в Сполучених Штатах Америки. В той самий час треба відзначити таку річ, що, як і в Британії, на рівні республіканців і демократів в Сполучених Штатах Америки є консенсус щодо підтримки якраз таки України. І якщо ми пригадаємо, ну, для того, щоб розвіяти взагалі всі міфи, чому для американців це стратегічний напрямок, і навіть з точки зору політичної риторики підтримка України важлива, якщо ви пригадаєте, коли прийшов пан Трамп, у нас там в наших ЗМІ писали, що він як проросійський там президент Сполучених Штатів Америки. Однак давайте реально дивитись на речі. Пан Трамп прийняв найбільш жорсткі санкції, якщо порівнювати з попередньою адміністрацією Обами проти Російської Федерації. Тобто і якраз таки пан Трамп оголосив курс на зупинення Північного потоку-2. Це була стратегічна мета, яка була прописана у відповідному законі в 2017 році. Тому я до чого це все веду? Що республіканці і демократи, вони спільні в тому, що російського агресора треба зупиняти. А те, що вони всередині ділять між собою владу, це нормальний, скажімо, політичний процес для цієї держави. Пане Антоне, ми зрозуміли, що хвилюватися поки що принаймні не треба. І ще одне питання, я вас прошу бути дуже стислим, відповідаючи на нього. Лукашенко передав білоруський аеродром Зябрівка під керівництво РФ. Мінськ вийшов із образу миротворця. Тепер зараз «Голос» заявляє про свою позицію. Чому Лукашенко тільки зараз наважився голосно зізнатися? Чи був варіант, що він обере Захід та Україну? Я думаю, що обрати Захід і Україну було неможливо, враховуючи тиск Російської Федерації і ті, скажімо, хворі ідеї, які були як у Путіна, так і у Лукашенко, щодо того, наскільки швидко відбудеться військова операція. Тому від початку Лукашенко зробив програшну ставку, і від початку він повів себе неправильно. Тому зараз йому діватись вже нікуди, його політика колись успішна, там балансування між усіма вже не працює. Він повністю під Російською Федерацією і приймає неправильні рішення, які призведуть до негативних наслідків для його політичної кар'єри, це вочевидь. Пане Антоне, я вам дуже дякую за нашу розмову. Зичу гарного дня. Це був Антон Кучухідзе, політичний експерт. У нас на зв'язку. Побачимося обов'язково.